Відповідно до статті 274 Угоди про асоціацію між Україною та ЄС та пункту 6 Договору про заснування енергетичного співтовариства, нам треба провести консультації між Україною та Єврокомісією щодо недопущення побудови газопроводу. Звертаємося до президента України, до уряду, невідкладно розпочати консультації з нашими європейськими партнерами. Хочу зауважити, питання в спротиві Росії – це не лише питання України, це також питання до наших європейських партнерів, до Європейського Союзу, з якими було підписано угоду про асоціацію і членство в ЄС. Фракція Народного фронту сьогодні зареєструвала проект постанови номер 8111 про звернення Верховної Ради до міжнародного співтовариства щодо неприпустимості будівництва газопроводу «Північний потік-2». Ще раз нагадую всім нам і нашим західним партнерам, для Росії газ – це не торгівля, це зброя і шантаж. Ми позбулися, завдячуючи рішенням уряду Арсенія Яценюка в 2014 році, газового зашморгу. Понад два роки не купуємо жодного кубометру газу від країни-агресора, але натомість Європа сама залазить у газовий зашморг. І цей зашморг називається «Північний потік-2». Ми вітаємо рішення наших європейських партнерів щодо надання макрофінансової допомоги на суму 1 мільярд євро. Але хочу, щоб вони також усвідомили, що в разі будівництва «Північного потоку-2» суттєво зменшиться надходження до бюджету України. Сума складає 3 мільярди доларів.